Вітаю, шановні друзі! Дивіться, що в мене є для вас. Біленькі батони, пшеничні, домашні, зроблені своїми руками. Звісно, хліб можна купити, але це буде дорожче. Ось, бачите, який пухнастий, а який смачний. І недорого, майже вдвічі дешевше магазинного. А який запах буде в квартирі? Кращий в світі хліба. Хліба дома. Нам будуть потрібні 5 стаканів борошна, 2 стакана води, столова ложка дріжджів, столова ложка цукру, 2 столові ложки олії, сіль. Все. Теплу воду виливаємо в миску. Дріжджі 10 грам. Як будете свіжі брати, на 3 помножайте, 30 грам. Цукор. Стакан борошна. Розмішуємо. Все. Чекаємо 10 хвилин. Треба, щоб піднялася опара. 10 хвилин минуло. Висипаємо борошно 4 склянки, сіль, чайна ложка. Розмішуємо. Додаємо олію. Мішаємо тісто десь 5 хвилин. Якщо є тістоміс, можете використовувати. Гарно. Все. Змащуємо олією миску. І залишаємо в теплому місці на 1,5 години. Накриваємо рушником. 1,5 години минуло. Ось така краса. Дивіться, яке м'ягеньке. Тісто треба обм'яти. Збираємо ось так. І обминаємо. Буквально півхвилини. Так, розділяємо на 2 частини. Беремо качалку і розкатуємо тісто. Збираємо майже як рол. І обережно переносимо на деко. Але не забудьте папіром для випікання застілити. Робимо другий батон. Беремо ножиці і робимо надрізи. От так. Залишаємо в теплому місці. Це вже на 10 хвилин. Тісту потрібен час, щоб піднятися. Краще його не турбувати. Ось. Ось наш красень. Як вам? Дивіться, як піднявся. Ложка молока і жовток. Це не обов'язково, але так краще. Мажемо за допомогою пензлика. Краще кулінарного, але не обов'язково. Поміщаємо в духовку. Заздалегідь розігріту на 180 градусів. На півгодини. Ось, півгодини минуло. Подивіться на цих красенів. І скажіть, відверто,
Невже таке купиш в магазині? Ви б чули, який аромат. Такі запашні. Сусіди кажуть, знов печеш? Так і є. На мою думку, так має пахнути вдома. Свіжим хлібом. Не підгорів, а скоринка є. Золотий ти мій, м'ягусінький. Треба б розрізати, але він ще гарячий. Краще зламаю. Не знаю, з чого роблять покупний, але він не такий. І близько нема. Пухнастик. Печіть хліб. Нехай у кожній хаті пахне хлібом. Хай вам буде смачно. Бережіть себе. До побачення.